Попри консерватизм місцевої влади, прагнення суспільства до змін і унезалежнення від Москви було важко зупинити. Однією з ключових фігур тогочасного національно-демократичного руху міста був Іван Шулик. Згодом посмертно йому було присвоєне звання почесного громадянина Дніпра. У липні 1991 року, у першу річницю прийняття Верховною Радою Декларації про державний суверенітет, стараннями Шулика при масовому зібранні люду над містом вперше після революційних подій 1917-20 років замайорів жовто-блакитний прапор. Підняття прапора – це було подія. Воно там без ексцесів не відбулося, але прапор підняли. Якесь почуття було такої гордості, що в кінці кінців, нарешті, з'явився прапор у Дніпрі. Зривали і були сутички. Але нічого. Тільки ти і ти один у думках моїх завжди. Я так.